Днями збірна України із самбо повернулася з чемпіонату Європи. На змаганнях українські спортсмени здобули 14 медалей, серед яких і золото нашої Надії Герасименко. Напередодні вона разом з партнерами по збірні провела майстер-клас для юних самбістів. Одні з найсильніших самбістів Європи на одному килимі з дітлахами. Повернувшись із чемпіонату континенту, українські борці на власному прикладі показують дітям, яких результатів можна досягти регулярними тренуваннями. Страховку трошки вище роби. Підтягнув, кинув його і руку вверх. Чемпіонка Європи Надія Герасименко в самбо 19 років. Цей вид спорту для неї вже частина життя, каже дівчина. Вона єдина з української збірної, кому вдалося здобути золото в Бухаресті. Коли гімн грав, я відключилась трошки. Я співала гімн України. З огляду на війну в Україні організатори чемпіонату були здивовані приїздом нашої делегації, каже старший тренер команди з бойового самбо Сергій Грабовський. Однак між собою спортсмени з різних регіонів швидко знайшли спільну мову, а результатами здобули прихильність і суперників, у тому числі росіян. Коли Надя боролась, встала вся команда і кричала на весь зал Україна. Коли її награждали, ми всією командою пели гімн країни. Хтось із російських тренерів, або, не знаю, може, спортсменів, вообще крикнули «Слава Украине!», мы там все героям «Слава!». Ну, то есть такой был подъем. Ми вже не ділили там, хто откуда, з якого регіону. Самбо – один із найстаріших видів спорту в Україні. За 75 років виросло не одне покоління сильних спортсменів і тренерів. Мама юного Артема відзначає, заняття у секції допомогли сину стати відмінником у школі. Преподаватели в школі говорять, що став слухати команду, став добиватися поставленої цілі, як у спортзалі, так і на уроках. Якщо ви все ж не визначилися з видом спорту для вашої дитини, то почніть хоча б зі спільної ранкової пробіжки. Тарас Корнієнко та Юрій Грядовкін, «Факти ICTV».